Я хочу запевнити те, що дійсно серед населення Прикарпаття і в державі в цілому немає панічних настроїв, які зараз абсолютно зайві. Безпосередньо це перше. Відносно священника, який госпіталізований в одній з районних лікарень, стані в середньому ступені важкості. Поступав він із ГРВІ та грип, але оскільки симптоматика десь, на думку медиків, була схожа до коронавірусної хвороби, то вони відібрали мазочок, і він сьогодні знаходиться вже на дослідженні в вірусологічній лабораторії Центру громадського здоров'я Міністерства охорони здоров'я України. Двох контактних медичних сестер, які знаходяться сьогодні в лікарні, які там працювали, вони в ізольованих боксах і проходять теж відповідне симптоматичне лікування. Як контактні з особою, якої підтвердився коронавірус. Тобто вони контактували, надаючи допомогу чоловіку нашої померлої по першому тому випадку, і дай Бог, щоб то було останній. Відносно поліціянта, жінки-поліціянта, яка контактувала з чоловіком померлої, отримуючи інформацію від нього, опитуючи його, значить, вона теж сьогодні знаходиться в обласній клінічній інфекційній лікарні. Матеріал мазочок відправлений теж у референс-лабораторію Центру громадського здоров'я МОЗ України. Хочу всіх заспокоїти в наступному, що син, який був покійної матері, від нього теж відібрали мазки, і лабораторно вони є від'ємними, тобто коронавірусна інфекція не підтвердилася. Станом на сьогодні у нас направлено у референс-лабораторію Центру громадського здоров'я МОЗ України 38 взірців біоматеріалу, 5 із них, як вже попередньо сказали керівники наші, ми отримали результати, які є позитивними. Решту всіх взірців ми очікуємо поступово по мірі того, як проводиться сьогодні дослідження у референс-лабораторії МОЗ України.